Культурно-ігровий павільйон відремонтували в дитячому містечку Казка. Погіршення погоди очікує жителів Миколаївщини. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У дитячому містечку Казка завершилась реконструкція кафе-павільйону та підвалу під дитячі ігрові автомати. Вартість виконаних робіт склала 9 мільйонів гривень. Своє дитинство ми провели тут, у Казці, як у Казці. І було дуже цікаво, колись тут були вистави, казки, діточки виступали. Ну, було дуже цікаво. І ми в своєму дитинстві пам'ятаємо, коли у приміщеннях підвальних були ігрові автомати перші. Це, так би казати, зародки тоді ще незнаних нами комп'ютерів. Таким павільйон у Казці пам'ятає 52-річна Ольга Лебедєва. Зараз на цьому об'єкті завершили капітальний ремонт. У підвальних приміщеннях порожньо. Людей туди не пускають. На сьогоднішній день об'єкт знаходиться у процесі здачі в експлуатацію, отримання як наслідок сертифікату про готовність об'єкту. І після цього повноцінно зможе функціонувати наші підвальні приміщення та наш казковий вокзал, так скажемо. І після того, як об'єкт здасться в експлуатацію, ми зможемо об'явити конкурс для підприємців, для наповнення. У кошторис робіт також входить обладнання безкоштовної туалетної кімнати та критого майданчика. Звідси новим маршрутом відправлятиметься потяг дитячим містечком Казка. Тут планують зробити своєрідну станцію очікування із кафе та лавками. За словами директорки дитячого містечка Наталі Демчишиної, поки невідомо, коли приміщення відкриють для відвідувачів. Також нагадаємо, цього тижня відбудеться тендерний аукціон на реставрацію іншого об'єкту дитячого містечка – корабля «Буяна». Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У найближчі дні в Україні очікуються дощі з грозами і похолодання, яке принесе циклон «Аксель». Чи дістанеться циклон Миколаєва, розповів провідний синоптик Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Циклон, він знаходиться над Центральною Європою і буде переміщуватися на північ-північний схід. Його центр не охопить територію не те, що Миколаївської області, навіть України. Але ми будемо знаходитися під впливом атмосферних фронтів. І найближчими днями окремі короткочасні дощі спостерігатимуться, вони вже спостерігаються над Західною Європою і над Західною Україною, і будуть спостерігатися і надалі. Але їх характер випадіння буде окремий, тобто десь випаде дощ, а десь його не буде з грозою. Тому сказати, що от в Миколаєві дощ буде, але його не буде, це буде залежати від конкретних обставин. Температурний фон буде наступний. Вночі 14-16, тобто близько 15 градусів, і в день близько 25 градусів тепла. Це нормальна погода для травня місяця, коли випадають окремі грозові дощі. Сам циклон нас омине стороною. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Гарного дня!